Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра з нахилом трохи військовим, де наша мета вивести нашу неньку Україну в економічне, політичне і військове домінування. Раніше було тільки в економічне, зараз я трохи його розширив. Що ж, час настав? Час настав. Що було в минулих серіях, не буду казати. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Внизу є посилання під відео. Як ми створили велетенський ось такий ринок, навіть великоцінний ринок захопили, ось тут ринок захопили. Трохи розвалили московитів, відібрали черкесів, Великий Кавказ, зробили Польщу. Це в минулих серіях. Цікаво? Дивіться. Наразі в нас третій раз ми будемо зараз розпочинати війну з московитом. Зараз буду свої розповідати задумки. Так, коли там у нас ми можемо нападати на них. Зараз. Перемир'я це примусове. 5 вересня 1890 рік. Ще 8 місяців залишилось. Так, дивіться. Задумка така. Вдарити дуже сильно по їхньому ВВП. Настільки сильно вдарити, щоб воно просто обвалилося. Тому що ми тоді, пам'ятаєте, вдарили, в них спочатку, ось бачите, стабільно зростало ВВП, потім оце була бійка з нами, воно потихеньку почало падати, потім знову була друга бійка, знову почало падати, і тепер знову в них зростає. Чому? Зростає воно в них, тому що вони зараз потихеньку налагодять зв'язки з Великою Британією. І дуже сильно торгують з нею. До цього вони торгували з Великою Цінією. У них там дуже багато торгівельних торів було. Я це, можна сказати, відрізав торгівель, наклав ембарго, але вони знайшли на ось усіля. Що ж, вдаримо по підприємствам. Чому би і ні? Перше, я, напевно, заберу ось цю територію, Московщину. Тут 4 мільйони ВВП, дуже багато виробництва в них знаходиться. Знаходиться також 25 куренів військових, тобто у нас додатково ще військові будуть. І буде добре. Далі. Білорусь. Польщу ми вже відіграли, можна сказати, відібрали. Тепер Білорусь. Якщо дивитися ось тут по ВВП, то якраз Брест, Мінськ, Орша, Брянськ, Смоленськ, це всі області білоруські, вони дуже багатецькі на внутрішньоваловий продукт. І якщо ми просто від'єднаємо їх від московитів, там, я не знаю, наскільки ВВП впаде, тут 4 мільйони. Я розраховую десь мільйонів на 20, щоб ВВП в них впало. І виробництво в них тут дуже багато. Вон, бачиш, вони ліс. Я подивився, вони більш всього лісу продають. Зараз ще раз подивлюсь. Так, торгові тори. Ось, вони продають Великій Британії дошки, тверда деревина. Тобто вони переробляють 23 тисячі. Якраз буде, вдаримо. І знаєте, що хочу зробити? Велике князівсько фінляндське забрати під свій протекторат. Тобто перетиняє підвладного, забираємо, і буде все добре. Починати бійку я буду з австріяками, тому що в нас союз з ними. Я ось тільки не зрозумів, в останній серії вони зробили так. Спочатку я їм кидав союз, і я міг цей союз розірвати, а потім вони за зобов'язання кинули мені союз. Тобто використали зобов'язання і сказали, давай союз. І тепер я не бачу, щоб я міг відмовитись від цього союзу. Таке враження, що вони знають, що після того, як я з московитами розберусь, я піду відбрати Східну Галичину ось тут. Подивимося. Я ж не думаю, що настільки розумний, комп'ютер, що таке мог зрозуміти. Це вже таке діло. Так, все, чекаємо, поки в нас настане вересень, чи що там, скільки там ігрових місяців? 7 ігрових місяців поки не стане, то в мене там повстання було на ляльки. Кіші жус ось тут. Я його потрохеньку придавив, так що все добре. Чекаємо.
І робимо напад, і втілюємо свої думки. Я думаю, за цей час, поки нічого не трапиться, я трохи, може, ще посилю свої війська. 5 вересня, час нападу, але в нас проблеми. Я б сказав би, велетенські проблеми. Я не знаю, яким чином вони це зробили. Зараз розповім, в чому річ. Дивіться, дипломатія, Московщина, бачите, оборонний пакт. Оборонний пакт, велика цінь. Тобто, якщо я зараз нападаю, вони автоматично зразу велика цінь за них вступаються. Автоматично зразу вступаються. І ще й вступається часом. А тепер, якщо дивитися на велику цінь, у нас теж з ними оборонний пакт. Тобто, якщо вони на нас нападають, то, звісно, вступається знову велика цінь. Але погано це тому, що вони покращують відносини між собою цим оборонним пактом. Хоч би не пішли вони з мого ринку. Добре. Хотів я спочатку, думаю, добре, не буду нападати на цей, на московитів, Османську імперію нападу. А тут теж проблема. В цих оборонний пакт зі скандинавами. Тобто ось тут скандинави. І якщо я нападу на Османську імперію, то ось цей український ринок скандинавський, він просто піде. І я подивився, в них напружені зараз відношення з нами. Тому що вони якби бачать державу як загрозу і військову загрозу. Невідомий чинник. Це якийсь капець. Я не знаю, що зараз робити, якщо чесно. Ну, можу я зараз з Австрією напасти. Ну, може ми якось цю велику цінь поб'ємо з московитами. Але я втрачу ринок. Вони ж прийдуть зразу ж до московицького ринку. І я їх посилю. Ну і в мене, звісно, ВВП впаде. Серйозно, так? Угу. Не так вже й легко розвалити таку велетенську державу. Добре. Давайте спробуємо створити Черкесію ще раз. Тому що московити дуже її хочуть. І подивимося, який буде розвиток подій. Мені просто цікаво, який буде розвиток подій. Варто це робити ще раз чи ні, тому що тоді, коли в перший раз ми її звільнили, було дуже багатецько проблем. Що буде зараз, не знаю. Утворити підвладну державу. Якщо повністю, якби, дати незалежність і зразу зжеруть, і тут вже нічого не вдієш. Так, ну давай. Утворив. Чекаємо. Зараз подивимось, що буде. Через деякий час мені цікаво з'явиться ось тут погіршення відносин чи ні. Все йде не як хотілося. Зовсім не як хотілося йде. Не знаю, як з цим буде. Я не скажу, що в мене занадто потужне військо, там ще хтось писав, та відбери там у австріяк, Східну Галичину, ага. Там в першу чергу московити зразу до австріяк підуть. Щось я не розумію. Зараз трохи почекаю. Будуть вони погіршувати відносини московити з Черкесією чи ні? Ну що ж, пройшов деякий час. Спочатку московити ось тут, де Бухара, там встання завершили і почали погіршувати з черкесами відносини. Погіршували, і потім пішов в напад. Ну, думаю, добре, пішов в напад, я якраз все виконую те, що хотів. Але, знову, невідомий чинник. Зараз я вам покажу. Невідомий чинник – це Велика Британія. Ну, ті добре, як Велике Князівство Фінляндське, тому що там унія. Кіші Жус – це теж у них, тому що це лялька, це зрозуміло. Але Велика Британія, ну це просто якийсь капець. Я зібрав, коротше, австріяк, скандинавів, щоб вони ось тут билися
Але з-за того, що Велика Британія надто потужна, в неї 1100 куренів, я просто не можу їм протистояти. Не можу і все, ну я не знаю. Я навіть створив тут іще одну державу. Сакартвело створив. Добре. Черкесію немає сенсу створювати. І дивіться, що в нас вийшов московський ринок, бачиш? Тобто вони велику цінь митну спілку до себе затягли, і у мене зразу впало ВВП. І знаєте, що відбулось? Навіть вони те, що її не підтримали, те, що, ну якби не підтримало московитів, я ж не напав на них. Ось тут відносини між ними, де там кляті ті відносини оборонного пакту, дали їм змогу, щоб московити їх переманили до себе. Ось скільки в них там, бачиш, відносини дружні, митна спілка, оборонний пакт. Тобто, буду я створювати Черкесію, не буду я створювати Черкесію, все одно, якби велика цінь, ринок, московити його якби до себе переманять. Питання тепер в наступному. Якщо спробувати все ж таки австріяки, велика цінь, відібрати все це. Ну, якщо ми втратимо цей, якби, велетенський ринок, ВВП все одно впаде. Хоч так, хоч так. Так, добре, зараз я повернусь на збереження. Повернуся я до старого збереження. Що ми маємо? То, що Черкесію немає сенсу створювати, в нас нічого не вийде, супротивник ще сильніше буде, Велика Британія. Що, давайте зараз спробуємо напасти. Все одно, якщо ми втрачаємо ринок, давай спробуємо вже напасти. Тобто те, що ми хочемо зробити, то і спробуємо зробити. Так, дипломатичні дії. Завоювання землі. А я ось не пам'ятаю, скільки там. Орша, Брест. Давай ось так ось, напевно. Скільки тут військових де? Московії скільки там? 25, а ось тут скільки? Теж 25. Що там 25, що там 25. Тобто немає сенсу. Давай тоді Брянськ. Брянськ заберу. Так, дипломатичні дії. Хоча можна зробити, знаєш, як по типу прониження. І щоб вони не вважалися, який у них зараз там ранг. 4-й ранг. Та там капець, скільки їх треба принижувати. Добре, давай спробуємо. Приниження. Он, бач, зразу велика цінь вступає, у нас австріяки вступають. Добре. Тепер йдемо. Додати воєнну ціль, звільнити державу. Угу. Он звільнення Білорусь входить до цього шматка. І давай забираємо шматок тоді, де в них коріння є, в Брянську. Ага, оцей шматок. І відбираємо Велике Князівсько Фінляндське. Спробуємо. А хто там може до нас піти? Італійці можуть до нас піти. Більш нікого не бачу, крім італійців. Що вони хочуть, ці італійці? Сформувати оборонний пакт. Коротше, не зрозуміло. Зараз я тоді висуну все, що я хочу. Коли у мене маневри залишаться, тоді вже буду вирішувати. Так, додати воєнну ціль. Де там Польща? Ой, Польща, кажу, Білорусь. Чи я вже Білорусь додав? Білорусь я вже додав. Так, тепер передання підвладного, Велике Князівство Фінляндське. Сюди давай. І 30 в мене залишається. 30 залишається. Зараз я подивлюсь, якщо завоювання землі. Тик-тик-тик-тик, де там Литва, Інгірія. Східна. А там велетенські шматки такі.
Як цей шматок називається? Брянськ. Ой, капець, тут скільки всього. Чому тут не можу якось, не знаю, посортувати чи ще. А, там навіть шматки цей. Слухай, великої ціні навіть шматки. Аляска, Азербайджан, Ісландія, Литва, Латвія, Чукотка. А неможливо так. Архангельськ. Ну добре, поки я не буду робити, нехай так буде. Зараз я трохи подивлюсь майбутнє. Спробую 2 Сицилії до себе затягти. Італійці вирішили зовсім нас не підтримувати. Ніяк. Ніяк. Тому прийдеться тільки з австріяками все це робити. Може ще одну державу. Або підвладного забрати. Звільнити державу. Звільнити державу я тільки можу тепер у великої ціні. Ну мені не треба великої ціні звільнювати державу. Давай, напевно, воєнне відшкодування зараз зроблю. Нехай буде. І нехай воєнне відшкодування мені ще й ті будуть сплачувати. Велика цінь. Де вони там? Воєнне відшкодування. Велика цінь нехай теж сплачують. Я думаю, цього... А, ні, диви. Вони за зобов'язання хотіли. А в мене зобов'язання в них є. Я не розумію, то вони з'являються, то вони зникають. У нас є зобов'язання до них. Ми вже маємо зобов'язання, тому все одно б ми їх до себе б не затягли. Добре, давай подивимось, що відбудеться, якщо ми ось так спробуємо це все зробити, як воно буде. Ну що ж, при такому розвитку велика цінь вилітає з допомоги, і вони тепер нам будуть воєнне відшкодування сплачувати. А вилетіли вони тому, що в них там виходить 18 мільйонів. А вони витратили на цю бійку 18 мільйонів. Диви, Московія 8 мільйонів вже витратила, Прусія 7 мільйонів. Бразилія, до речі, Бразилія теж втрутилась. 518 тисяч вже витратила. О, хтось ще капітулював. Хто? Прусія. Прусія теж вилетіла, диви. Прусія теж вилетіла. І хто в нас залишився? У нас залишилась Бразилія, Московити і Велике Князівство Фінляндське. Ну, тепер мені цікаво. Дипломатичні дії, довго. Так, ні. Це сплачувати. Я хочу подивитися викуп. Ну диви, вони витратили весь свій золотий запас. Бачиш? І буде мати зобов'язання перед державою, але в нас, на жаль, зобов'язання вони не приймуть. Не погодяться. Давай, напевно, не знаю. Ну давай подивимось, чим все закінчиться, і потім будемо вже вирішувати. А які тепер в них відносини до нас? Співпраця. Тобто, типу нічого не було. Співпраця. Нейтральні, і вони альянс зробили з московитами. О, господи. Тепер вони постійно будуть кожен раз це робити. Ну, воєнне відшкодування ще сплачують. Скільки там? Нормально так 66 тисяч воєнного відшкодування вони нам сплачують. Ну, щось мені здається, що ми переможемо, звісно. Переможемо. Але якою ціною? Якою ціною? Треба подивитися. Дуже цікаво подивитися. Цей розвиток подій теж нам не підходить. Ми майже виграли. Тобто 52. Все було добре до тих пір, поки австріяки не вийшли з бійки. І все пішло не так, як треба. І почали вони тут чавити мене. Я не можу їх стримати, і, скоріш всього, буде програш. Ну, я так вважаю, тому що дуже сильно почали чавити.
Тому повертаємося зараз до старого збереження. Напевно, нападу не буде. Відмінюється. І, до речі, там у нас зараз ще паралельно йде бійка з Великою Британією, тому що ми тут давали зобов'язання недж, а вони хочуть. Що вони там хочуть від цього неджу? Вони хочуть підкорити цю державу. Бачите, в мене тепер два, вороги. Велика Британія і московити. Велика Британія, трясся, і московити. Навіть вже більше Велика Британія мені палиці в колеса вставляє, чим московити. Серйозна справа. Добре, зараз повернемось на старе цей. Тобто ми випробували 3 шляхи. Від'єднали Черкесію. Нічого не вийшло. Потім трохи пограли, все одно втратиться ринок. Ну там я не дуже довго грав, але бійки не було. Зараз 3-й шлях виходить, що якщо ми йдемо з австріяками битися, то теж нічого не виходить, ми програємо. Не витягуємо. І не витягуємо ми не тому, що у нас там слабенські війська або підтримка, а тому що недостатньо грошей у союзників, недостатньо грошей в нас, і ось так все і виходить. Добре, зараз я перейду на старе збереження. Все, відкотився на старе збереження, напад ми поки не робимо, Черкесію не створюємо, тому що її зразу зіжруть. Ну і чекаємо зараз, поки Велика Сінь від'єднається. Все, що я можу зробити, це тільки на політичному рівні, назад до себе забрати Велику Сінь. Тобто зараз поки це український ринок, вірно? І які в нас там відносини? Теплі відносини. Оборонний пакт в нас, митна спілка в нас. Можна трохи це все діло пришвидшити. Так, чим можна пришвидшити? Ну, митна спілка і так. В них, до речі, борг на 8 мільйонів. 8 мільйонів боргу. В'єтнам. А що, В'єтнам теж? У них теж є борг? Цікаво як. Венесуела. А якщо дам фінансування, скільки це? 165 тисяч фінансування переказувати щотижня. Серйозно. Серйозно. Тобто я цим не зможу нічого зробити. Ну що, тоді чекаємо, поки нехай вони до московитів перейдуть. Ми вже на 100% знаємо, що вони перейдуть. Навіть тут, якщо подивитися, це відбудеться... Так, це треба від московитів дивитися. Так, де там? Оборонний пакт. Ось. До максимуму. Зараз в них відносини теплі 76. Тобто приблизно через 1 рік вони будуть їх переманювати до себе. Ось мені тепер треба теж підняти відносини до 80 і знову їх до себе забрати. Ну будемо так грати. Будемо так відігравати. Тобто вони спочатку собі економіку підіймуть, а потім якось в них економіка піде вниз. Це ми вже знаємо. Добре, тоді поки не ліземо. Поки не ліземо, і я зараз буду думати, як все ж таки втілити свій план. Якщо якась думка прийде, я, звісно, вам це покажу, розкажу. Зараз я подивлюсь осади. Далі подивлюсь, Афганістан може вже піти до митної спілки. Скільки там тебе не вистачає? Просто не хочу зобов'язання давати. 27 не вистачає. Це я зараз наразі фінансування тобі роблю. А що в тебе там є такого на ринку? Може мені воно зараз поки що не дуже потрібно? Ну, 431 опіум є. Але він мені, щоб дуже-дуже сильно зараз потрібен, не треба, тому будемо чекати. Вірно?
Вірно, давай тоді ось далі є Калат, можна забрати собі. Хіва, я не знаю, може тебе підкорити і зробити дипломатичною лялькою. Якщо я тебе зроблю дипломатичною лялькою, тоді вони зможуть ну якби ще один фронт буде. Відтягувати на один фронт звідси ні, не хочу. Тоді фінансування спробую ось сюди на 50 впливу. 1000, да, згоден. Давай. Фінансуємо, щоб вас забрати. І це яка імперія? Скикська імперія. Давай відносини з ними підіймаємо. Все, на цьому поки що все з дипломатією, все, що міг, зробив. Чекаємо, поки вони від'єднаються. Зрадники від'єднаються. Ну, ми їх потім повернемо. І думаємо, як нам бути в такій ситуації. Я тут посидів, трохи подумав, як все ж таки втілити свій план, і щоб не затягти таких гігантів, як Велика Британія або Франція, щоб без них впоратись тільки з Австрією. І до мене дійшла одна така думка. Пам'ятаєте, коли ми створювали Черкесію? Ось тут. Ну, напівнезалежну, потім я хотів її незалежно зробити. То Московія, коли нападала, я не міг ні звідки взяти підтримки. Тобто не було ні звідки підтримки. Всі вважали, то твоя лялька, або то твій ти з ним, і, коротше, що хочеш, то і роби. Захищай його, не захищай. І Московія потихеньку відгризала цю Черкесію. Тому в Московії знаходиться лялька. Ось це Кіші-Жуз і фінляндське, Велике князівсько фінляндське. Зараз ми нападемо саме на ляльку, тобто на особисту унію або сюди, і я думаю, не повинно нічого відбутися. О, до речі, за ухвалення політичний рух почався за расовий розподіл. Ух ти. Так, культурне відчуження. А я хочу. 31%. Це дуже файний закон, це у нас менше будуть утиски. Так, тепер давай спробуємо. Треба звільнення підвладного. Вон, бач? І поїхали. Звільнити підвладного. Підтвердити. І тепер треба чекати. Ага, у нас тут ще фронт відкрився. Давай тоді зараз зібрати всіх генералів. Ага. Я навіть не знаю. Так, давай, напевно, ще призив зробимо на всяк випадок. Угу. Сюди. Тепер генерал Дмитро Радченко. Давай, Дмитро Радченко, напевно, поїде сюди. Угу, 57 днів. Так, ти у нас будеш на захист тут. Іван, ти теж будеш на захист тут. Поки ставимо всіх на захист. Ну і ти, звісно, теж тут на захист. Зробили. Куди там австрійці свої війська направлять, я поки що не знаю. Давай тепер дивитися, що в нас виходить. Ми звільняємо Великокнязівсько фінляндське. Треба потім залишити ще одного ляльку, щоб ми через 5 років на ляльку напали. Це в нас буде добре. Так, підтримка. Давай цей раз без підтримки, тільки зі своїм альянсом спробуємо. Що у нас там? Пішли? Велика Цінь? Ні, Велика Цінь не пішли. Дипломатичні відносини. Диви, в них альянс тепер з цими, а з Великою Британією. Тепер на них ще більш небезпечно нападати. Але бачиш, я ось якби на ляльку його напав, на особисту унію. І немає їх. Так, тепер. Давай зараз спробуємо. Звільнення держави. Вірменія, Дагестан, Латвія, Литва, Естонія, Якутія, Тунгус, Камчатка, Південька. Перм. Ого! Що, серйозно, такий велетенський шматок Перм? А давай. Угу. Не бачу, щоб хтось приєднався.
Так, звільнити під. Ні, цього поки підвладного ми не будемо звільняти. Я пам'ятаю, в однім із тестів, коли велика цінь була на моєму боці проти московитів, вони хотіли ось тут Томськ. І вони хотіли не Томськ, а хотіли саме чомусь відкликання реместв. Ось це я не знаю, що це таке. Томськ, відкликання реместв. Ремества. Я не зрозумів повноцінно, що це. Ну давайте натиснемо. Можемо якось покращимо відносини, і вони не підуть від нас. Може ж бути таке. Так. Що ми ще можемо зробити? Скільки в нас там залишилось? Просто не хочу так сильно началити, щоб до них хтось пішов. Соціал-демократична партія з'явилася. Ось бачиш, зараз цей якісь загострення йдуть. Ніхто не приєднався. Добре. Добре, що ніхто не приєднався. Що там ти за зобов'язання хочеш, італійці? Не будемо вас чіпати. Чому неможливо звільнити ще раз державу? Я ось не розумію. Давай, воєнне відшкодування, напевно, зробимо. Угу. Пішли посови. Та й приниження можна зробити. Скільки в нас там залишилось, до речі? 37 залишилось. Я думаю, якщо завоювання землі натиснути, то скоріш всього хтось втрутиться, тому що ганебність піде. Нам це не треба. Давай будемо хитренько все це відігравати, а потім вже будемо, коли нам треба буде розривати на шматки, завоювати землі. Зараз поки не будемо це зробити. Давай, приниження тоді. Так, загострення. Ну давай 5 днів. Хоч би ніхто не переєднався, хоч би ніхто не переєднався. Ну. І? Ні, ніхто не приєднався. Все, чекаємо тоді. Що в нас виходить? Велике князівство Фінляндське ми звільняємо. Держава Перм. З'являється капець, яка велетенська на півмосковщини. Відкликання ремейства на Томськ. Повинні бути задоволені велика цінь. Воєнне відшкодування, ну і приниження держави. Все, залишається у нас маневрів 17. Можна, звісно, завоювання поставити. А що мені це завоювання дасть? Московсько-Уральськ, Латвія, Литва. Ні, не будемо це чіпати. Все, чекаємо, поки зараз війна розпочнеться. Ну що ж, задумка вдалась. Ніхто не пішов за московитів, коли просто звільнюєш землі. Тобто нікому це не потрібно. Звільнюєте підвладного. Головне, що якихось там земель у московитів не відбирають. Зрозуміло, будемо на майбутнє цією механікою користуватися. Так, є. Ну все, тепер залишилось, я там вже поставив військову. Так, стратегічну ціль я поставив сюди, нехай вони йдуть. Тут у нас перевага невелика. Залишилось тепер тільки чекати. А ось тут, я так розумію, на цьому фронті мені треба тільки стримувати, виходить. Виходить, так. Ну, подивимось. Подивимося, як воно все буде відбуватися потихеньку. Скоріше всього, все буде дуже повільно йти. Зараз я пришвидшу, хочу подивитися, хто тут бійку розпочне. Так, тут... Це хто? А чому? Диви, знов відображає невірно. Ось це московити, а пише, що це Улежус. А ось це австрійці, а пише, що це Московщина. Ну, чому? Я не розумію іноді, чому. Ну тут, я думаю, перемога буде 100%. А що тут? Так, московити.
А ці намагались наступати у Джус. Нічого не вийшло. Хоча тут написано, що це австріяки. Бачите, як якась незрозуміле відображення іноді. Безглузде. Ну, добре, яке є, таке є. Наглядаємо за ситуацією. Я поки будуюся. Що там я можу з кимось створити митну спілку? Ні, не можу поки не з ким митну спілку створити. Сподіваюсь, перегравати не прийдеться, і ми розвалимо в цей раз. Хочу показати вам цікаву бійку. Дивіться, це наші українці, це московити. Дивіться, на початку битви наших було 7 тисяч, а їх на початку битви було 17 тисяч, і вони їх ось розмазали. Я просто неймовірно, що вони роблять. Просто розбили. Що там таке? Це все стосовно закону. Шанс надання чинності. Давай, напевно, ось так зроблю. 37. Ну що, зможуть розбити чи ні? Давай, 183, 127, 159. По типу на рівних ідуть чи як? 88. Тепер в наших трохи менше. Переможуть чи ні? Як думаєте? Зараз трохи понаглядаю, подивлюсь. Опа! Перемога, серйозно? Успішно. Ви бачили? Тобто 0-0 і перемогу зарахували все-таки нам. Цікаво. Цікаво. Так, тут генерал. З цього боку потихеньку пішло просування, потихеньку, ну, не знаю, скільки їм вони ще будуть просуватися, але головне, що йде. Ну і ми потихеньку почали відриватися. У нас 85 поінтів, в них 79, тому якщо ми так будемо чавити цілеспрямовано, щось та й вийде. Намагаюсь поки вирівняти грошовий баланс в прибуток, у мене 4 мільйони, відбудовую там все, що в мене є. Може, ще в прибуток підемо, але це не 100%. Як бачите, вже на культурному відчуженні 2 невдачі було, успіх 37%. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки закон вони приймуть. Якщо вони закон приймають, у нас тоді зменшується кількість утисків. Що тут у нас? Ого! 208 тисяч. 123 тисячі. Досвідчений оборонний стратег. Ну, я навіть не знаю, слухай. Подивимося, зможе витримати чи ні, я потім вам трохи пізніше про це розкажу. Не зміг я пробити кордон, і вони теж не змогли пробити кордон, тому я вирішив мобілізувати свого короля, дати йому військо і висадитись в Інгерію. Зразу в столиці, думаю, чому б і ні. Він трохи тут захопив, тобто завдання було трохи захопити і стати в оборону. Ось вони цим і займаються. Вони трохи захопили і зараз стоять в обороні і просто відбувається. Все. Більше нічого не треба робити. Там трохи підійшли ці австрійці, якщо вірно пам'ятаю. Угу. Підійшли австрійці і все добре. У них перевага, звісно, але вони вже виснажені. Дуже сильно виснажені. Я сподіваюся, що це виснаження дасть мені більше поінтів на перевагу. Виходить у нас зараз 69. Травень 7. А в них 46. Тобто дуже файна перевага у нас іде. Ось тут, коли, пам'ятаєте, бійка було, коротше, розбили. Змогли витримати хлопці, не знаю, якийсь буст там на цей був, на те, що захист дуже сильний, і вони змогли відбитися. Дуже цікаво це виглядало. Ось тут, на цьому фронті, теж мінус 18 перевага супротивника, але мої тримаються постійно. Так що все у нас добре. Можу я наразі забрати Афганістан до митної спілки. Зараз я, напевно, зроблю зупинити фінансування. Ага, у нас не вистачає впливу. Нас не вистачає впливу, щоб забрати. Добре, я тоді почекаю, як тільки вплив з'явиться.
Я там вже дивився, я можу його забрати. Афганістан до себе. Так, вони погодяться, якщо в мене буде вплив. Якщо трохи впливу збільшиться, буде нормально. Зміг я зберегти український ринок на великій ціні. Щось вони там посварилися з московитами. Я таки думав, фух, невже? Невже цей розклад набагато кращий, ніж те, що ми дивилися до цього. Дипломатія. Розірвали вони оборонний пакт. Ну, щось трапилось. Я не зрозумів, що трапилося, але щось трапилось, розірвало оборонний пакт, тепер він тільки з часом у них оборонний пакт. Альянс, котрий в них був з цими. Де? Звірно, я побачив. Угу. Альянс у них був з Великою Британією теж розірваний. Я не зрозумів, що відбулося, чому так. Була подія десь в цьому місці. Сполучені Штати. Ага, ось. Де? А де це вони билися? Новгород. Серйозно? Місто Інгирія. О, висадились Сполучені Штати сюди? Серйозно? Нормально так. Так я тут не один? Виходить. А я думаю, що відбувається. Там було за острів Мадагаскар, ось тут Королівство Меріна. Щось вони там хотіли відібрати московити, якогось біса полізли, думали, що однією рукою зможуть впоратися зі мною. Бачите, щось пішло не так. І, до речі, я не розумію, чому Сполучені Штати, як вони? Сполучені наукові товариства, ого! У них прийняли закон цей? А ну зараз я подивлюсь. Технократія в них закон. Теба? Як у них? Президентська республіка. Технократія, розподіл влади. Клас. Тобто там науковці зараз все роблять. Ну подивимось, як буде відбуватися. Я думав, трохи повільніше буде, але я думаю, в 1893 році впораємось. Тому тут стримуємо. Сполучені Штати, раз вони тут нападають, нехай нападають, нам навіть краще. Тут теж стримуємо оборону. Нормально все, нормально все. Все, я поки розбудовуюся, наглядаю за ними. Є нагода завершити війну. Навіть при тому, що у них зараз мінус 20. Я подивився, якщо запропонувати їм мир, вони тільки не згоджуються, щоб їх принизити, а так вони все, якби московське воєнне відшкодування, ремемство, Перм, Фінляндію, кажуть, забирайте, тільки відстаньте від нас. Добре, я би міг з ними ще повоювати, але в мене вже якби закінчилися золотий запас. А борг я не хочу, щоб в мене був. Тому давайте. Запропонувати мир на наших угодах. І поїхали. Є? Зараз подивимось. Якщо вони зараз приймають, є. Є. Звільнена Фінляндія, звільнена держава ПЕМ, відклання ремець на землю Томськ, воєнне відшкодування, ну, принизити, звісно, нічого страшного. То тільки там на престиж їхній впливає. Куманщину вони хотіли, нічого в них не вийшло. І що у нас виходить? Ого! А що трапилось? Це треба заскрідити. Оце нормально так, слухай. Серйозно моїх. І що тепер? А і тепер у вас військ. Скільки тут військ? На 124 курені менше. Чим було до цього? Було в них там майже 700. Зараз 500. Наступний раз буде ще менше. І ранг в них 1500. Там нас 1800. Без приниження. Але для них війна ще триває. Вірно? Зараз я подивлюсь. Так, ось союзники. Ага. І десь у них, десь тут йде битва зараз. Якщо я вірно пам'ятаю. Вони вже витратили 4 мільйони, напевно, в борг вже пішли. Нормально. І коли ми в наступний раз зможемо їх атакувати? А ну, скажи мені, будь ласка. Наступний раз це буде 97-й рік. Ну, якраз 5 років, щоб відновитися. Далі будемо
Ну, далі будемо вже дивитися, як краще їх розхитувати. Я вважаю, за такий період нормально ми їх розхитали. Якраз трохи золотого запасу поназбираємо, збільшимо цей. Військових, покращимо їх. Український ринок ми на великій ціні зберегли. Альянс їх з британцями розвалили, оборонні пакти розвалили. Коротше, все добре відбулося. Я задоволений. Якщо тобі теж сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитись продовження, запрошую тебе до наступної серії, де ми вже будемо підготовлюватись. Дякую тобі за перегляд. До побачення.